Привіт усім! Це «Спорттайм» на обласному. І ми знаємо про всі найгарячіші спортивні події Сумщини за цей тиждень. Завдяки дайджесту новин дізнаєтесь про перемоги і поразки наших земляків на змаганнях від обласного до міжнародного рівня. Більше про розвиток спорту на Сумщині на власному прикладі від Дмитра Лантушенка. А завдяки анонсу подій побачите королеву спорту, легку атлетику у розпалі сезону. Карате, дот, хеквондо, армреслінг, великий теніс, не кажучи вже про підтягування та віджимання. Види спорту, до яких до недавнього і близько не могли підійти особи дещо обмежені у своїх фізичних можливостях. Нині таке доступно. Як в великому тенісі, так і в армспорті, так і в карате, дот, хеквондо, люди з різними вадами зі здоров'ями можуть знайти там чи куміте, чи ката. Тобто, ну, є певна якась відмінність, не від серед здорових, але для тих, хто займається. Малися всі можливості для всіх. Відкладати у довгу шоклятку такий подарунок не стали. Презентували все й одразу. Причому молодь з функціональними обмеженнями мала змогу долучитися до спортивних новацій і, власне, спробувати їх на собі. Тим паче, що є ті, хто вже довів. Інвалідний візок і армреслінг цілком поєднуються. Спорт, в принципе, тяжелый, связан с определенным риском, травмами, да, но если, как люди обычно имеют представление об этом, но если тренироваться под профессиональным началом, с тренером, да, то это все проходит гладенько и прекрасно, без вреда для здоровья, получаем от этого много удовольствия и завоевываем медали на международной арене. Шестиразова чемпіонка світу з карате, до і хеквондо Неля Ніколенко впевнена, заняття бойовими видами спорту людям з особливими потребами теж по силах. Головне – індивідуальний підхід і володіння методиками. Вже зараз готова взяти групу для тренувань. Я дозірована буду це все робити, тобто все буде індивідуально, тому що у кожного свої особливості, своїх проблем, так сказати. Вот поэтому мені це не трудно і не складно, тобто зробити кого-то щасливі і уверені в собі, то есть это то, чим я займаюся всю жизнь, так сказати. Не новина, усе подібне вимагає фінансової підтримки. Приміром, спартакіади, презентація адаптованих для людей з обмеженими можливостями видів спорту вже третій рік поспіль відбувається не без добрих людей. Люди довольні, з кожним годом все більше і більше приходять к нам. Тобто вже третій год у нас проводиться таке мероприятие. Надіємося, в дальнейшем будемо. Хотелось бы, конечно, чтобы еще помощь была со стороны государства, хоть на небольшом уровне, хоть какая-то. Ну и на том спасибо, що є. Що ж до самої спартакіади, то на старт вийшло близько півсотні охочих, переважно з проблемами опорно-рухового апарату. Представники Сум, Тростянця, Боромлі тощо. Змагалися з настільного тенісу, грали у шашки і дартс, на випередки їхали на візках. Найкращими виявилися Богдан Шинкаренко у настільному тенісі, у дартсі Наталя Москаленко, у шашках Валерій Васильєв. У секторі віджимання рівних не було Миколі Пидоренку. Понад 100 спортсменів, юніори 1994-97 років народження, змагалося два дні, проходячи траси на лижа-ролерах і кросовим бігом зі стрільбою. Змагання видалися складними. Спека, температура повітря далека за 30 градусів з плюсом. Ну, просто жарко на вулиці, воно тяжко такої погоди біжати. Ролики погано їдуть, і приходиш на рубеж, потний, нічого не бачиш, жарко, капець. На землі брак матеріально-технічного. Для тренувань потрібно близько 50 патронів на день, а їх або не вистачає, або і ржаві. Уровень біатлона, в общем-то, неплохой, но нету інвентаря, нету патронів, плохое фінансування. Попри такі умови, подібні старти вивели у великий спорт чимало сумської юні. Одна з останніх – чемпіонка світу Анна Кривонос. Нині дівчина у Рупольдингу на тренувальному зборі у складі національної збірної. А її наставник придивляється до нових облич. Воспитувати чемпіонів завжди складно, тому що це, во-первых, і фінансова сторона зараз в наше час, і таке морально устойчиве вольове качество дітей, спортсменів. Нині звання сильніших вибороли 8 спортсменів. В індивідуальній гонці на лижа-ролерах у юнаків на дистанції 10 кілометрів із однаковим часом фінішували Володимир Кошман і Руслан Сергієнко. У дівчат у бігу на 7,5 кілометрів перемогла Катерина Свинаренко. Вона стала першою і в кросі зі стрільбою у 3-кілометровому спринті. На цій ж дистанції у юнаків першим був Сергій Колесник. У мастарті у юніорів на 5 кілометрів переміг Богдан Цимбал, а у юніорок на 4 кілометри Тетяна Приходченко. Гонка на лижа-ролерах у юніорів на 7
7,5 кілометрів підкорилося Сергію Агеєву, а у юніорик – Ганні Ситник. Тож не виключено, що саме з цих імен складуть збірну області, яка представлятиме Сумщину на чемпіонаті України з біатлону. Такий триватиме з 27 по 31 липня. Не встигла відійти від вражень минулого сезону, як вже вийшли тренуватися. Провели перші навчання, паралельно зі студентською збірною, яка нині змагається за медалі у Південній Кореї. Тренувалася на свіжому повітрі, зазвичай на березі річки. Кроси, стрибкові вправи, попри все, м'ячі до рук не брали. Свіжий воздух, це плавання у нас було і пісочок. Тобто це пляжний волейбол був і там різні упражнення, переміщення на піску. Ну, тобто для того, щоб ребята були в тонусі і на наступний збір вже приїхали більш підготовлені, ніж вони бувають після місячного відпуску. Підопічні тренера від такої тренувальної системи лишилися задоволені. І у формі себе тримають, і літом насолодитися встигнуть. Нагрузка на ноги, розвивали скорость, різкість. На даний момент в відпустці знаходимося. Збори почнуться з 14 іюля на базі відпочинку, да? Фінпрома. Там і почнеться підготовка, ізначально фізпідготовка, крос, біги, таке. Без м'ячей. Без м'ячей, да. Уже незабаром хлопці візьмуться за нові тренування. Безпосередньо готуватимуться до волейбольного сезону. Про розвиток спорту на Сумщині говорять постійно. Наглядно, на прикладах можна зрозуміти, що спорт у Сумах живе. Спортивне сьогодення та перспективи від нашого гостя Дмитра Лантушенка. За результатами минулого року Сумщина з олімпійських видів спорту посіла почесно 5-те місце серед інших областей України і з неолімпійських видів спорту перше місце. За цей рік ми вже провели на базі інфраструктури міста Суми більше 10 змагань з українського рівня, біля 100 змагань обласного рівня. Наші спортсмени, найкращі спортсмени Сумської області, регулярно від'їжджають на світові всеукраїнські змагання. Слава Богу, з приводу фінансової підтримки, достатньо все є теж гаразд. Тобто спорт в Сумській області розвивається, і результатом, власне, як для мене стало таке святкування Олімпійського дня на минулих вихідних. Біля 1500 маленьких дітей, дитячо-юнацьких спортивних шкіл, вихованців та всіх інших прийшли подивитись, відсвяткувати цей Олімпійський день, подивитись на інших спортсменів і показати всім Сумам і всій області, що спорт у нас розвивається, є, і це дуже добре. На сьогоднішній день бюджет по спорту в Сумській області складає біля 2,5 мільйони гривень. Окремо півмільйона – це розвиток неолімпійських видів спорту, 1,5 мільйона – це розвиток олімпійських видів спорту. Тобто це підтримка спортсменів на навчально-тренувальні збори, підтримка та організація безпосередньо обласних змагань. Власне, я можу зазначити, що для спортсменів є не лише головним розмір підтримки, а ще й своєчасність відшкодування цих зборів. Коли в минулому році, власне, заборгованість управління молоді та спорту перед спортивним товариством складала більше 1,5 мільйона гривень, і казначейство не пропускало ці рахунки, то, на щастя, на сьогоднішній день абсолютно є чітко і регулярно всі збори виплачуються спортсменам, і це є головним. Тобто кожен із тих людей, які представляють Сумщину на всеукраїнські та міжнародні змагання, з впевненістю дивиться в майбутнє і знає чітко про те, що якщо він, по-перше, виступає і займає, на щастя, якісь призові місця, то обов'язково це є відзнака. Звичайно, у нас 5 провідних відділів спорту. Безумовно, це є біатлон, це є лижні гонки, це є стрільба з луку, має теж високі досягнення, це є бокс і це є вільна боротьба. Якщо говорити про неолімпійські види спорту, то одні з найкращих – це є панкратіон. Дуже підтягнулися і нормальні результати зараз спортивна аеробіка, сумо, фріфайт. Тобто ми, в принципі, Сумська область розвивається як і олімпійські види спорту. До речі, на минулому, наприклад, чемпіонаті України з легкої атлетики в Кіровограді, який відбувся, Сумська область вперше за всю свою історію посіла почесне 5-те місце серед областей України. Легкоатлетичний сезон у розпалі. За кого з наших земляків вболівати та коли саме? Дивіться та запам'ятовуйте далі. Сезон для легкоатлетів розпочався ще у квітні. Нині він триває.
Цього літа сумські спортсмени вийдуть на старти та у сектори не один раз. На міжнародній арені один з головних стартів – Всесвітня універсіада. Представниця студентів нашої області цього року – Інна Кашина. Вона позмагається за медалі у спортивній ходьбі. Далі відбудеться молодіжний чемпіонат Європи віком спортсменів до 23 років. У складі української команди тут Володимир Супрун на короткому спринті та студентка банкірів Анна Красуцька у секторі для стрибків потрійним. У середині липня ветерани спорту вийдуть змагатись на 6-х всесвітніх іграх, а вже на початку серпня – і на чемпіонаті світу. Найголовніший старт цього літа – дорослий чемпіонат світу, який розпочнеться 22 серпня у столиці Китаю – Пекіні. Склад команди 100% ще невідомий, але у переліку прізвищ чекаємо і сумчан. На всеукраїнській арені з головних стартів Кубок України у Києві та Чемпіонат України у Кіровограді. На обласному ж рівні найближчий старт 10-11 липня – Чемпіонат області серед дорослих та ветеранів. Його учасниками стануть збірні команди міст і районів. Легка атлетика – один з олімпійських видів спорту. Свою історію розпочинає з Греції в далекому 776 році до нашої ери. У сучасному світі об'єднує дисципліни, бігові та технічні види, спортивну ходьбу, кроси та багатоборства. До такої програми ми і звикли, то за улюбленими видами вболівальники королеви спорту і слідкують. Це всі спортивні події на сьогодні. Залишайтесь спортивними разом з нами.